проходячий концерт і необычний, і привично обычный для нас. Мы назвали этот фестиваль «Музыка без границ» не просто для красивого названия. Если вы заметили, то ни в одной афише, в которой участвуют солисты, гастролеры, мы не указываем страну. Мы всегда говорим о том, что музыка не имеет национальности, музыка не имеет границ, и самые лучшие контакты можно наладить только при открытых сердцах. То, что есть всегда у нас в Дніпрі, і то, що відмічають всі приїжджі гості. Кожного року оргкомітет фестивалю запрошує нових виконавців зі світовими іменами. Цього року до Дніпра завітав професор Казанської державної консерваторії імені Жиганова Євген Михайлов. Це про нього пишуть критики. Михайлов – прекрасний піаніст, що демонструє яскраву емоційність і глибину інтерпретації. Відомий факт, що музикант є блискучим виконавцем музики Скрябіна, але у збірному концерті в Дніпрі майстер зіграв Моцарта. Ще одна гостя – зовсім юна віолончелістка з Ізраїлю – Даніель Акта. Її візит став можливим за підтримки посольства держави Ізраїль. І у Дніпрі, і взагалі в Україні Даніель вперше. Шкодує, що не має часу на знайомство із містом. Літак дуже рано. Я не встигла походити по місту багато, але я бачила річку. Вона дуже гарна. Так багато людей і сонячно. Даніель займається музикою з 4 років. Вона виросла в сім'ї музикантів. Тож іншого вибору, ніж музика, каже, в неї не було. Для Даніель, як і для її батька, трубача і композитора, це стало справою життя. Я дуже люблю музику, і я роблю те, що мені подобається. Насправді, я маю достатньо часу для інших справ. Я не займаюся тільки музикою 24 години 7 днів на тиждень. За свої 15 років Даніель встигла стати переможницею багатьох міжнародних музичних конкурсів і виступити на одній сцені з багатьма маестро класичної музики. І кожного разу дівчина хвилюється, як вперше. Так, я хвилююся. Грати на сцені з професіоналами – це дивовижно. Тому так, я нервуюся до цього. А на сцені про це не думаєш. Ти почуваєшся чудово. Про інше і не думаю. На одній сцені в складі симфонічного оркестру «The Festival» як відомі виконавці, так і найкращі студенти Дніпропетровської музичної академії імені Глінки. Художній керівник фестивалю розповідає, ніяких особливих труднощів це не викликає. Навпаки, молоді дуже корисно перетинатися із професіоналами. 70% составу оркестру складають кращі студенти академії музики, а 30% – це ведучі солісти оркестру нашого міста, оркестру філармонії, оркестру опери, моєго оркестру «Времена года». Повні зали на, здавалося б, дуже камерному заході, художній керівник пояснює просто – якість і чесність. З публікою треба розмовляти чесно і качественно. І тоді молодь, пенсіонери, інтелігенція, металурги – всі будуть на концертах.